Позаду у нас висять плакати з фільмами Мілоша Формана. Я довго не думав. Запропонував його як приклад, як рольову модель для 90% сучасних європейських режисерів, які мріють побудувати свою велику кар'єру, будучи родом з якогось дуже маленького місця, яким є місто Ужгород. Звідки родом рубенесло це остання людина, кого би я обрав як приклад, хоча навчився взагалі на кіношному факультеті. Або тобі не скажеш. Ну одне репліку двох людей образили зараз. Молодець. Одна людина, якій потрібен фільм, це режисер і автор фільму. Все. Коли у фільму з'являються вже нагороди, гроші, він стає потрібен вже не одній людині, а 100 людей, 200 людей. І Коли фільм виходить вже в масу, він стає потрібним там, мільйону людей, а потім ще й поколінням. Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій Самосенко. Це Іна на це подкаст до дивитись кіно. Ми нарешті вийшли на другий сезон. Ми трошки змінили формат, змінили локацію. Цього разу ми знімаємося в Довженко-центрі. Дякуємо, що надали нам таке величезне приміщення. І у нас сьогодні незвичайний гість. Це людина, яка зняла два повнометражних фільми і вже готує третій. Режисер і автор сценарію Моїх Думок Тихих і Люксембург-Люксембург Антоніо Лукіч. Дякую. Це я yep. взагалі хотіли б з тобою поговорити про конкретного якогось режисера, тому що ми в другому сезоні намагаємось вибрати якогось режисера, який найбільше повпливав на нашого гостя. Хто повпливав на тебе? Ну очевидно, позаду нас висять плакати з фільмами Мілоша Формана. І я довго не думав, запропонував його як приклад, як рольову модель для 90% сучасних європейських режисерів, які мріють побудувати свою велику кар'єру, будучи родом з якогось дуже маленького місця, яким є місто Ужгород, звідки родом я. Та і наша індустрія, в принципі, це теж дуже маленьке місце для світової культури. Тому форма це класний приклад. Я чомусь думав, що ти обереш рубина Естленда. Євроби його... несла це остання людина, це, це... кого би я обрав як приклад насправді. Чого? Чому? Він дуже схожий в чомусь на те, як кіно бачу і роблю я. От. мабуть, То, але, це, але він це цього не стрість, знає. Чи ти просто хейтиш його за це? Та ти в мене ж друзі. Ні, це, ні, це, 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 Тебе є номер це конкуренція. І, чи є в мене номер телефону? Да. Здається, так yeah. О, я впевнена, просто що я є. вже знаю, чим закінчиться. Yeah. Вона ж буде розіграш, Знаєш, типу, напишіть три ідеї для фільму. Антоніо я Лухі, тільки чи... маю додати так, що він сидить і чекає на мій дзвінок кожен день. Тоді образ мій повністю складеться в брехуна. Розкажи, як ти вперше подивився, Мілаша Формана. Нас змушував його дивитись. Наш майстер Карпенка Карого. Тобто, це було проти моєї волі. «Involuntary», як назва фільму Рубена Осланда, до речі, одного з. От і це здається, був фільм, якраз пролітаючи над гніздом Зозулі. Він здається, був навіть в цьому списку фільмів, які ти маєш подивитись перед тим, як вступити в Карпенка Карого. Перед тим як померти як людина і народитись як митець. Угу. Дякую. Я чув, до речі, що в Карпенка Каро останній фільм, типу, який показують на відеокасеті, це кримінальні штиви. і кажуть, на цьому закінчився кінематограф. Було таке? Ні, я в іншій майстерні навчався. А... Там майстерня Квентіна а, окей, окей. У нас Квентін Тарантіно був не в в нашій майстерні, і наш майстер завжди назвав його епігоном. Слухай, але якщо дивитися, ну прилітаючи Зазулі, ну, на, як на парі ви виходить одивилися, та ну вдома. на, на дому дивилися. Тому що якщо дивиться його там на лекції, то якби там шум, нічого не зрозуміло. Я просто пам'ятаю, що я в університеті теж дивився фільми, хоча я навчився взагалі на кіношному факультеті. Ну, а тобі не скажеш. Ну вибач, одне репліку двох людей образили зараз. Молодець сквот школа популярної культури. Тут дають скіли для тих, хто створює нові сенси в креативі, дизайні, геймдеві, мистецтві. Всюди. Приходь змінювати індустрію разом зі «Сквот». Ти його подивився вдома, і ти зрозумів, що цей режисер чимось схожий на тебе, хоча прилітаючи на тих ніздом зулі, але тоді... ну, не режисер з ага. Що це щось, що тобі подобається, і в тобі відгукується? Ні, насправді тоді е, нічого такого не було. Тобто, це просто був перегляд фільму, мабуть, е, фільму цікавого. І завжди, коли ти дивишся цікавий фільм, ти відчуваєш величезну вдячність режисеру. Бо зазвичай, коли ти вчишся на режисурі, ти дивишся фільми нецікаві. Як би це банально не звучало, мало хто сприймає кіно як битву за увагу людини. А Мілош Форман десь так це і сприймає. Тільки за цією битвою ховається очевидно багато чого ще цікавого. Дійсно, ми дивилися його і вдома, і передивлялись на лекції. Це було таке перше знайомство, але скоріше з фільмом. Ніж з режисером, тоді я ще не дуже розбирався, хто автор, бо фільм знятий таким чином, що складно сказати, що в нього є конкретний автор. Потім ти розумієш, що в нього є конкретний автор, тільки тоді, коли дивишся решту фільмів Мілоша Формана. і бачиш схожість саме не в експресії, того, як це показано, в темі, яку обирає режисер. А це тема чужинця чужинець, який опиняється в незвичних для себе обставинах і намагається ламати систему. Тема дуже парадоксальна, але. Кажуть, що всі режисери знімають один і той самий фільм. Єдиний от промілаша формана це дуже доречно. Я погоджуюсь з тобою, але мені здається, рані його роботи це якраз бунт проти наставників. Тобто, система вона сприймається як через батьківство, а вже потім в його інших роботах це вже проти системи. Але це ж бунтарство першій такої, в імпульсі. Будь-який бунт починається з бажання бунтувати проти того, як влаштована ця реальність. Тобто, будь-який бунт, це спроба протестувати проти самого Господа Бога. Просто для когось це може бути і держава, для когось батько, знаючи те, яку складну долю проживав Форман з саме ранніх його років, він втратив батька та матір через. Через другу світову війну, через те, що їх вбили нацисти, там дуже така трагічна історія з його дитинства, яку я вичитав просто в шикарній статті на українській правді, здається, я. Потім поділюсь лінком, якщо це можна додати. До нього батько зайшов в клас, де він вчився. Він був ще маленьким і сказав, що він йому щось передати. Це була записка, яку він мав передати своїй мамі, і це був останній момент, коли він бачив батька, бо його забирали Тоді, тоді вже в концтабір. Таким схожим чином не стало і мами, яку забрали, і він, будучи повною. Сиротою зміг вижити власне, і подарував людству велику кількість комедії, сміху, надії, багато чого. Для мене це основний, мабуть, парадокс його персони, як проживаючи таку трагічну і складну долю, людина змогла зробити те, що зробила. Його надскрізна тема вона з його дитячими переживаннями вона ніяк не корелюється. Тобто, мабуть, своїм життям він. Нажив історію ще на окремий фільм, але цей фільм він так і не зняв, знімаючи про що завгодно, окрім угу. себе. себе. Да. А хтось нічого такого не проживав і навпаки знімає складні історії. Я знаю, що в нього батьки були націоналісти. Вони дуже підтримували чеську мову, тому що це в той момент було не модно говорити чеською. Але вони говорили, і в нього це плекання рідної землі. і Коли він емігрував вже для нього це був дуже болючий така травма, травма життя. Але для мене це великий приклад того, щоб не здаватись, тому що в наші... В, складно, в складних періодах ми не тільки закарбовуємося, але ще у цей момент не здаватись, він важливий дуже. І для мене, що Мілош Форман, це є таким уособленням американської мрії. Американської ну, він він мрії, приїхав, так. Він же приїхав і зміг такий майк yeah, Я хочу сказати зараз шахливу штуку, але мені здається, що історія Мілаша Формана це історія магнету із людей X. Ну, тобто. Не, ну. ну фактично, я <ріст> от... Якщо... ну, да, Просто це теж якби історія дитини, яка, в якої батьки загинули під час Другої світової війни, і він, якби, якусь. Не знаю, обіду якусь на... назбирав всередині себе і почав випромінювати її на інших. Здається, людей. це було навіть до початку Другої світової, але це треба уточнити. Тобто це просто був ну, епізод, якраз Ні, це, це, це 30, мені здається, друге чи 33-й тридцять Так, 33, там Це десь, епізод так, да. геноциду людей просто. Да. Але виходить так, що його життя екранізували тоді. Його зіграв Майкл Фасбендер. Я так подивився, що про нього є як мінімум три документальних фільми. Форман проти Формана, там Мілош Форман і якась його цитата, типу суперскандальна Клікбейтна, і він з'являється в Енді Джим». це документальний фільм про створення людини на місяці, хоча його там, по факту, хронометражу, буквально кілька секунд, і він там виглядає отак. Типу, Джим Керрі мене знищує. Але е якщо ми говоримо про ранні роботи, які би ти виділив? Для себе фільми з раннього періоду. зранів. Але от я просто знаю, який ти обрав, і я б хотіла поговорити про ще інше. Я здивувався, коли я здивувався. Емма Стоун назвала Бал пожежників своїм О, улюбленим ага. фільмом. От я здивувався, що взагалі про його чеський період знають. Для мене, взагалі, це чеське оце кіно, яке відбувалося в 60-ті роки. Це рольова модель для українського кіно, яке відбувається сьогодні, коли з маленьких простих історій можна. Робити якісь великі висловлювання. Бо для мене, мабуть, референсним фільмом для 100% моїх робіт був чорний Петер, якраз Тому, ну, це що... видно. Слухай, да, це відчувається. ти передивлялася така думаю, ну, да, це Антоніо Лукич такий ви? в інших обставинах в іншому сенчурі. Там буквально Студі. перші кілька секунд да. там хлопчик. Працює в магазині, розкажу хто не бачив. Просто коротку затравочку про те, що хлопця наймають охоронцем магазин. Бо батьки хочуть, щоб він уже десь працював, і йому доручають, якби слідкувати за тим, щоб люди не крали товари. І він помічає чоловіка, який, начебто, щось вкрав, але він не впевнений в цьому, і він. Переслідує його до самого кінця до його будинку, але нічого не може зробити, тому що він не знає, що робити з такими людьми. І оця невпевненість в правилах, які придумало йому начальство, але не донесли йому повністю, створює такий якийсь комедійно трагічний ореол навколо його роботи, що дивитись цей фільм мені або важко, або смішно, залежно від того, яку проекцію ти якби на цього хлопчика звертаєш. Я думаю, можливо, якщо простіше сказати, це людина в незручних обставинах і герой спостерігач, яким в принципі дуже часто всі ми і являємося спостерігачами, які мало чого можуть змінити в ситуації, коли там в магазині відбувається щось погане. Якщо казати, що магазин це і є його держава, то Мілош Форман такого спостерігача нам показує. Пам'ятаю, що на Київському тижні критики ти вибирав е, фільми, які б ти хотів би показати глядачу. Там були довгі проводи е, Кіри Муратової і в Чорному Петрі є сцена, яка дуже схожа на те, що відбувається в «Довгих проводах, насправді як закінчується фільм. А, але я якби, ще поки що ніколи не бачив такого в твоєму кіно, Це якось. Ти, не знаю, пов'язуєш творчість Кіри Муратової із Мілашом Форманом? Того раннього періоду, того раннього. можливо. Того. Да. Там ще був це, це фільм «Паперовий місяць угу. цікавий список, я тоді склав. На супротиві складав, щоб вони не метчились. Я не пам'ятаю. Але загалом все одно, чорний Петр, розкажи, як ти його взагалі подивився, як ти зрозумів, що тобі близька ця тема, що тобі хотілося б про це знімати і висвітлювати в своїх фільмах, в своїх історіях е, так само подивився з комп'ютеру на якомусь нелегальному сервісі, бо фільму ніде не було тоді. Ну, це історія 10 років тому десь сталася. Можливо. І де ти зараз тепер? Є тебе підписка на Netflix? Є, є. мене Netflix і Megogo. мене дві підписки. Супер. Ну, no, скажіть же, що спонсор цього епізоду аж діреська. Yeah? <hums> нас, нас немає спонсора цього епізоду. Цей епізод виходить на YouTube каналі Школи папкури Сквот. Але якщо говорити про бал пожежників, бо його це... показували до речі, на кінофестиваль молодість, я пам'ятаю. І дуже багато людей тоді купили на нього квитки, я на нього не зміг тоді потрапити. Просто неймовірне кіно. Я його теж передивилась, не читала, думаю, Боже мой, ну, Я б хотіла, щоб. Максимальна кількість людей його подивилася. Якщо коротенький такий синопсис, да, є пожежна станція, є пожежники, і вони хочуть відсвяткувати день народження одного з своїх там, ветеранів. І заслужених зас заслужених діячів пожежі. пожежі. І все це перетворюється на таку народну гулянку, де вони втрачають контроль, втрачають, втрачають контроль да, скажімо так, Да. просто наскільки проста і сильна метафора тієї системи, в якої жив тоді Мілош Форман, і за цей фільм його ж і йому заборонили в, в заборонили Мені в почалось в їсти. заборонили їсти, але а, їсти? виїзд та, це виїзд теж, типу, годиться. заборонили тому. їсти назавжди, Так. Да. Дуже круте кіно. Якщо говорити про чеський період мілаша Формана, то мені здається, що це такі кіно, яке дуже схоже на радянське кіно в якомусь сенсі, тому що ну, якби очевидно, через цю всю територіальну цілісність тієї держави, яка тоді була, yeah. вимушено. Люди робили якісь вчинки, кроки всередині свого фільму для того, щоб він зустрів свого глядача. І тому це досить видно, до речі, помілошу формулу, що він наче приховує якісь типу деталі. Але потім, коли він вривається в 70-х в Голівуд, там постер вісить Ларі Флінта про народ, народ проти, проти Ларі Флінта. То тут якраз історія про те, що він ну стає максимально фривольним і дозволяє собі будь-що, бо розуміє, що це знову історія людини проти системи е, головного редактора Хаслер проти. Власне, суспільної думки. Або Джима Керрі проти комедії, там, да. РП МакМерфі проти дому для божевілля. До речі, та людина на місяці. Ти пам'ятаєш, як ти його подивився вперше? На О, ну, Господи, я не був ти? готовий ну, да, до, до таких <кхех> прямо не, ностальгічних занурень. в це все. Бачиш, в І... незручних становищах. Uh -huh, uh -huh. Прям як, як я дивився в перший фільм? Ні, набуть, не, не От І мені просто цікаво, бо е, я помічаю, що я, наприклад, коли дивлюся перший раз фільм, я такий вау, я хочу це передивитися знову. Це викликає типу, якісь великі емоції. Скоріше за все, жив гуртожитку Карпенка Карого, де ми спали просто на підлозі з сусідами, так з підлоги, десь з матрасу я і подивився теж на старому екранчику. Експірієнс повний. Пив чай. А ти знав до того історію Анді Кауфмана? Ні, не знав. І тоді ще не так була прям розвинута Вікіпедія. Там мало чого можна було знайти. Тому я дивився його якось без прив'язки до того, хто такий Енді Кауфман. Я просто дивилася це кіно, я вже знала, хто такий Енді Кауфман. Я знала його історію. Але мені цікаво, як люди сприймають історію Енді Кауфмана і тоді, чим закінчилось кіно. Вам ну, Багато фанатів Кауфмана досі чекають на те, що, він, що його смерть це просто був один з його жартів та виступів, перформансів. Немало є фільмів, де оця теза про те, що справжнє мистецтво це смерть на очах у публіки, Вона відсилає нас ще до боїв гладіаторів, де криваве видовище, воно завжди найцікавіше. І смерть це частина цього видовища. І Енді Кауфман, розуміючи, що він вичерпав себе вже в комедії повністю, розуміє, що вмерти це, мабуть, Найкраще, що він може зробити в житті, і ніби як закарбувати себе от на цьому пантеоні митців. Ну і фільм дає нам ніби такий натяк на те, що ця смерть не по-справжньому. Але якщо ми згадаємо фільм Амадей, також Мілоша Формана, де Сальєрі вигадує, мабуть, найгеніальніший спосіб вбити митця, ти змусити написати його реквієм. І коли справжній митець пише реквієм, то на жаль, він помирає по-справжньому. І Моцарт написав це реквієм і після цього прожив дуже недовго. Тому так, бачите, багато фільмів всі різні, всі дуже цікаві. А думка наскрізна вона всюди десь приблизно одна і та сама. Форман на початку своєї кар'єри він набрав непрофесійних акторів. А ти в своїх фільмах теж береш непрофесійних акторів. А На... Я тільки зроблю да. малесеньку важливу да. ремарку. Це не від того, що я так бачу чи хочу. Це певні реалії е, обмеженої пропозиції акторів, де прям просто купа прямо море талановитих акторів. Ти не знаєш, з кого вибрати. Знаєш, і ти прям думаєш: блін, а я ще працюю з непрофесійними. І, звичайно, ні. Акторів не так багато, насправді це складна. Теж доля бути актором дуже залежна, дуже конкурентна. Тому їх дійсно ну мало. О, ти працюєш часто з людьми, які до цього не мають професійного відношення. Просто мілаш Форман він обирав теж людей не акторів, але в американському своєму періоді він, наче, трансформувався, і якщо дорвався, я б сказав. А? Дорвався. Якщо б дорвався? я працював в Америці, я б теж мав би до Джека Ніколсона такий. Грай, але наскільки різниця в його підходах? Mm -hmm. да, якщо там це він, наче дає там і тему, ідею, і споглядає, то видно в американському своєму періоді наскільки він через акторів реалізується для мене? Це було ну якщо реально подивитися, я розумію, що Джек, Джек Ніколсон скажений е, і. Такий актор на максимум на контрастах, але все одно саме робота режисера з актором це ж, напевно, для мене. Найголовніше, що є задачою режисера, одна з інших задач ну, насправді, їх купа. Але це окрема поїсти? робота поїсти. — Ні, Це має. просто приємна частина роботи. Їжа. Неприємно це зйомки, сценарії, пошуки фінансів і так далі. Ні, по суті, режисер це от у тебе є як просто, я не знаю, там, білий папірець, на ньому треба щось намалювати. Тільки ти малюєш не фарбами, а от, власне акторами, кадром, наповненням кадру. І Форман із цим навіть добре працював. Я не дуже вірю в режисерів, так званих візіонерів, як то кажуть. От, я вірю в таку комплексну фігуру митця, який просто з нічого створює свій якийсь малесенький всесвіт. У форману вийшло зробити цей всесвіт, е, ні на що не схожий. От, так само, як е, ми не можемо там, сплутати там, чийсь голос, музику, яку ми слухаємо. Я вчора мені вперше включили співака Баррі Вайт. Перше? Перше. А, я ніколи не чув Баррі вайт. Якщо тебе запросять на подкаст про музику і спитають останній шок твій, знаєш, що таке Баррі вайт. І бачиш, я намагаюся так і говорити зараз, як барівай також, але мене погано виходить, бо я не 200 кілограмовий е, чоловік в формі. Я не знаю, як він виглядає. Точніше, не пам'ятаю гіганський такий чолов'яга, да, прям з дуже низьким глибоким голосом. І цей голос, коли ти раз почув, ти вже пам'ятаєш його все життя. І так само і фільми Мілоша Формана теж дійсно, якщо назвати топ 3 режисера світу, які вміють працювати з актором, то Форман буде в цій трійці. Абсолютно. Але от теж, якщо ми говоримо про наші реальні, про український ринок, чи є упередження стосовно нашої акторської школи? Ну чому? Все одно ну, ти кажеш, що Чому їхний... ти думаєш, що в нас є акторська школа? Як це? Ну, які три основні риси української акторської школи? Це Шичі, що? тверда. <плес> <плес> Друге награш. <плес> ага. <плес> <плес> непереконливість. І, і, і з цим і непереконливість. Так. Ні, з цим Тесно. теж можна працювати. Ну не, не буває поганих акторів. Не це Не буває, правда. да мені здається, що є оцей, типу тейк про непрофесійних акторів, що їх не можна назвати непрофесійними, бо тільки вони стоять в кадрі, вони зразу стають професійними. Я зараз бачу взагалі, що акторських навпаки, що акторської школи, акторських шкіл їх набагато більше, ніж акторів. То зараз викладають всі просто там в тебе вибір. Ти хочеш бути актором. В тебе вибір там 50 лекторів. Так, до кого а що цим ти... робити люди... це не від хорошого життя. Кажу, як людина, яка колись теж давала лекцію, це не від хорошого життя. Я хотів повернутися до Мілаша Формана, бо тебе і не дуже складно перебувати, і взагалі неможливо, чесно кажучи, бо ну, типу, я тебе поважаю, люблю. Але історія про те, що у може мені вийти чи на сцені? Я просто хотів у Антоні запитати про те, що. Після прилітаючи над гніздом зозулі, в нього всі фільми намагаються відтворити період якогось живого митця, але разом з тим вони якби фіксують от реальні. Явища, феномени, і так само якісь реальні події. От людина на місяці там буквально є ці comparison, де порівнюють е, живий виступ із неживим. І це доходить до такого абсурду, що він бере реальних акторів, які, наприклад, знімалися в ситкомі таксі: Дені Девіто, Крістофер Ллойд, здається. І він бере ну типу їх в актори людини на місяці, для того щоб ну це повністю відповідало цій всій історії. І в мене було питання про те, наскільки взагалі варто займатися відтворюванням в кіно, а не створюванням цього всього світу. Тому що ти кажеш, що Мілош Форман для тебе це людина, яка створює Всесвіт, так а не відтворює е його. залежить від власної е цікавості. От якщо тобі цікаво, варто. от режисер це людина, е яка ну яку ніби веде по життю. От, Ну, дуже егоїстичне, егоїстичне власне бажання власної до якоїсь допитливості, до чогось до чогось дійти, щось знайти, відповісти собі на запитання, а чи можливо, а, а як, і так далі. Якщо це відповідає, то неважливо, ти там створюєш чи відтворюєш, Я думаю, це просто спосіб, яким ти там досягаєш. А ти з тих людей, які люблять Джима Керрі? Для мене поганих акторів не існує. Я, я не дуже люблю Ейс Вентура. І там його кривляння, але коли ці кривляння знаходять свою форму в ролі Енді Кауфмана — це максимально органічно. І як вчать нас великі майстри, найпереконливіша мова, якою ти можеш спілкуватись, це та мова, яка тобі якраз органічна, яка тобі природня. Я зараз більше про мову кіно навіть кажу. Тобто уявімо, що там умовний, з яким ми нещодавно мали стрім, і спілкування з нашими. Підписниками каналу Думки про кіно Валентин Васянович. От я йому питання задав: а чому таку тему таким способом? От ти розповідаєш? І він дуже просто відповів, що він розказує свої історії тієї мови, яка йому органічна? йому органічно ось так. От, Мілошу Форману, мабуть, було органічно ось так. І Джиму Кері так само. Тобто, якщо він кривляється Кенді Кавман, це класно. Якщо якась вентура, ну, мабуть, мене це дратує. Але згадайте шоу Трумана, фільм, фільм, який я теж дуже часто приписую лише форману чомусь, бо там цей бунт він переходить всі межі. Людина бунтує так сильно, що навіть ну перемагає цього Господа Бога в кінці, а це не часто переконливо нам показують в кіно саме перемогу людини над Богом. Там Джим Керрі також дуже органічно кривляється. Я можна до це кривляється. Дійсно. Ми говорили теж зі незакадром про те, що нам. В якийсь момент здалося, що людина на місяці режисував Джим Керрі». Тому що є така практика, коли актор супервідомий, йому платять дуже багато, він вирішує брати контроль свої руки і фактично, типу, заполоняє собою весь знімальний майданчик і диктує якісь свої умови. По «Енді» і Джим, здається, це видно, але це просто документальний фільм. Ну, Тобто це все одно оптика, якась, як ми бачимо, це все знімалось. Можливо, це було не так. Але з іншого боку, Мілош Форма назвав двох своїх дітей, в честь Джима Керрі і Енді Кауфмана. Тому я думаю, що, мабуть, в них склалися типу, якісь стосунки хороші. Склалося, я переконаний тому, що от якраз Джиму Керрі було, чому повчитися в Мілоша Формана. Йому можливо було не дуже органічно навіть промовляти його ім'я, Мілош, бо воно занадто слов'янське. Але, до речі, балканське теж я навіть думав, Мілош назвати так свою дитину. Були такі думки. Потім, потім вирішив не знущатись над ними і назвав просто Міша. <риклад> я просто вів до того, чи не боїшся ти, що от коли ти візьмеш, наприклад, актора іноземного на свій знімальний майданчик, і це буде тіпа, велике ім'я, чи він може взяти контроль під свої руки, як ти з цим будеш боротися, якщо таке трапиться? Не знаю. Я зараз дуже такому. Цікавому положенні знаходжуся в плані роботи над саме англомовним фільмом. Які б успіхи не мали твої попередні фільми, дуже складно уявити, що наше кіно комусь там потрібне. В даний момент це складна комунікація, тому я навіть не уявляю, як це буде. Це менше за що я хвилююсь взагалі, це якщо з'явиться умовний Колін Фаррелл і скаже мені, як, як робити щось. Нехай робить що завгодно. Насправді, великі імена їх і використовують для того, аби привернути увагу і дати голос там історії, яка тобі дуже важлива. А ти кажеш, українське кіно не потрібно, чи українські режисери? Тому що мілош Форман, наприклад, якби в 70-х роках... Так, я буду скромніше казати за себе так. Є в мене є таке зараз та відчуття, що. я можу погодитись перебити, так. І перебити. Тому що, на жаль, Ті теми, які висвітлюють українські режисери, вони Йдуть відзеркалення віддзеркалення глядача українського, mm -hmm. і не мають там відзеркалення в мас, в масовий свої в масовому середовищі. Там дуже тісно в індустрії. Я зараз не кажу про локальні індустрії. Там можна створити кіно в Німеччині, в Італії, в Іспанії. Це буде фільм, який подивляться люди, які знають німецьку мову, італійську. Ми говоримо про англомовне кіно, яке ніби як має поговорити з усім світом. І там дійсно дуже дуже тісно і. Насправді ніхто від тебе там нічого не чекає. Ти нікому там не потрібний. Той факт, що такі індивідууми, як Мілош Форман, змогли щось зробити, от навіть Рубен Осланд, це все ж таки не історія американської мрії, бо він ще не стався як режисер американської мрії. Він стався як європейський режисер. Як європейський режисер да. 100%. Так, але такі приклади є і в українському кіно також. Да. Як, якщо, з усім світом там все набагато цікавіше і складніше. Навіть якщо от на нашому проєкті є зараз. Така печатка, ніби як знак якості, кінофестивалю на фестивалі там Берліналі, де ми отримали приз за найкращий проект. Мені приємно, що це сталося, бо це ніби як дає проєкту такий поштовх. І от минуло вже півроку цей поштовх він стає менше, менше, меншим, і ми розуміємо, що якщо якимись надзусиллями цей фільм не створити, то він нікому і не буде потрібен. Якщо вже повністю казати, якби якесь таке откровення режисера, але це цікаве спостереження. Навіть два успішних фільми до того, які ти зробив, все одно роблять тебе людиною. Коли ти робиш третю історію, от як я зараз, фільм все одно потрібен тільки одній людині. Це мені на етапі ідеї, на етапі сценарію, на етапі. Навіть всього до моменту отримання фінансів. Одна людина, якій потрібен фільм, це режисер і автор фільму. Все, коли у фільму з'являються вже нагороди, гроші, він стає потрібен вже не одній людині, а 100 людей, 200 людей. І коли фільм виходить вже в масу, він стає потрібним там, мільйону людей, а потім ще й поколінням. От. Але на етапі ідеї це дуже така, як це сказати, Крихка, метафізична якась така субстанція, про яку піклуєшся тільки ти сам, от те, що зараз я відчуваю щодо, так, щодо того, як свою історію розказати на, на весь світ. Але якщо ти сказав Мілеш Форман 70 да, він поїхав в Америку. Там дуже цікава історія про італійського продюсера. Я, звісно, зараз не згадаю ім'я, що йому дали 80 тисяч доларів на створення фільму. Він створив фільм. А цей італійський продюсер сказав: це не цікаво. І Мілеш Форман каже: прошу, там допоможіть там, типу, повертай гроші. Він каже, в мене нема таких гроші. 80 тисяч доларів на той момент, це величезна сума. І потім він там з якимось французьким продюсером зміг продати те кіно. Але приїхавши в Америку, коли в тебе вже є фестивалі. В 70-х роках, мені здається, більш вітальніше була було середовище там, тому що, звісно що нова хвиля, режисери, цей саме бунт, творчість, як люди я не знаю, знайомились, спілкувалися і так далі. Зараз мені здається набагато складніше знайти якусь комунікацію між там, творцем, митцем, митцем, творцем, творцем, тому що. Через те, що обмежений ринок, обмежена фінансовий водоспад, і через це люди якось намагаються втримати своє місце під сонцем. Бо, умовно кажучи, за рахунок соцмереж вседозволеності в тебе, наче є більше шансів утворитись як митець там. Але мені здається, що це є і якраз. Як реверс, що ти дуже сильно обмежений в цьому. Згадав історію про те, як в Одесу приїжджав Майк Лі, е і він, типу, привозив свій фільм, який йому спонсорував, здається, Амазон. І після цього фільму він давав інтерв'ю про те, що ніхто не хоче, типу, робити моє кіно. Нікому я не цікавий. Причому що це Майк Лі. Ну тобто ми його там так. знаємо. Але він е ну, каже, що про ну якби гроші ніхто не хоче давати взагалі на будь-яке кіно, яке я б створив. Тобто, Реальне ім'я нічого не вирішує, а потім хоп і в Сараєво показують новий фільм Майка Лі. Я не знаю, за які гроші він його зробив, але ну, він уже у віці, можливо, це буде там мало не останній фільм, і що прикро, насправді. Я цю історію навіть люблю повторювати і розповідати з точки зору того, що це може підтримати когось, хто ще не зробив жодного фільму. Що дійсно проблеми режисера, який щось зробив, який ще нічого не зробив, вони однакові. Тобто майклі, який має там 15 фільмів, так само страждає від того, що його кіно нікому не потрібне, там як і я. І хтось, хто ще не зробив фільм, але збирається, може себе якось втішити тим, що дійсно фільм потрібен тільки одній людині, яка його створює на моменті ідеї. Тож щодо Мілоша Формана, якщо якось так окреслити нашу розмову, я не маю жодного уявлення. Як він зробив так, що саме його творчість стала дуже потрібною. Я думаю, що і Мілош Форман теж це переживав, і взагалі будь-який режисер це переживає. Це історія про те, що ти якби живеш з проектом дуже-дуже багато років. В якийсь момент ти можеш навіть зневіритися в ньому. І ніхто не підійде до тебе, не похлопає по плечу і скаже, що все нормально, з твоїм проектом все добре, вір просто в нього і рухайся далі. Чи були в тебе такі історії е, зневіри і. Якщо були, як ти повертався назад, в нормальний стан. Ця історія відбувається, мабуть, зараз. Все вийде, Антоні. Все буде добре. Ну, да, так, все буде добре. Бачите, Інна підтримала мене. Дякую. Я вірю. Повне. Ми відкриємо баймані. Але це, це, не, це не критичний стан, який заважає тобі жити насправді. Можна жити, можна займатися чимось ще. От. Жити в зневірі. Це неприкольно. Ну, я, наприклад, знаю, що Тайка Вей Тіті. Я, я зараз, аби підтримати себе, переслуховував якийсь час, працюючи над сценарієм, лекції від Бафта. Ютуб-канал Бафта, там Бафта, Screenwriters Series. І там прям такі майстри діляться своїм досвідом. У Тайка Вей взагалі має якийсь унікальний спосіб написання сценарію. Він автор цього афоризму, що там 6 годин дивитись в екран і не однієї букви — це теж робота над сценарієм. От. І такі речі мене дійсно дуже-дуже підтримують. Він сценарій кролика Джорджа, здається, відклав взагалі роки на три, потім повернувся, переписав 80% і зняв фільм. Так от, мабуть, зневіра, це не щось тимчасове, а щось перманентне. І зневірою, з нею легко вийти. Якусь перманентну, мабуть, мабуть, ні. Ніяк не вже не подолати. Чи знаєте ви, що Тайка Вайтіті, точніше, як він написав сценарій фільму What We Do in the Shadows? Знаєте? Yeah, він був в барі. Він був в барі і він підслуховував розмову двох хлопців, які сказали, що слухай, блін, прикольно було б зробити документалку про вампірів. Mm -hmm. <laughs> Такий а, блін ідея. Підслухав. Да. Ну, це підслухав. Тобто, ми робимо справжній талант в чуже просто Вкрав чуже, переформатував і зробив Взяв своє... за референс. О, господі. Це як, кради <хи> як художник, <хи> кради <хи> як Тайка <хи> Вайтіді. Просто підслуховує щось в барі, в барі. Пише швидко сценарій. Він його дуже швидко написав. Щось на якісь копійки знімаєш ці фільм. і Він стає суперпопулярним. Дуже цікаво, що Антоніо задав Тайку, тому що це теж режисер, який з Нової Зеландії переїхав в Америку. І я пам'ятаю, я за ним слідкував ще коли він в Новій Зеландії знімав свої фільми. І в нього був серіал, називається Політ Конкордів, з якого він вистрілив, тому що він там і знімався, і, здається, кілька епізодів режисував. І після цього ну, якби його HBO взяли, так сказати, за. карандаш. На карандаш взяли. Да. Після цього він прям ну, дуже потужно вистрілив. Хоча мені не дуже приємна вся історія його з Тором, де він, типу, такий. Ну, — За гроші треба він було. Заробляє гроші, що ви там в цьому погано. Він робить один фільм для студії, один фільм для себе, один фільм для студії. О, один фільм для Але він якось себе. сказав про те, що це прям відверта халтура для ну, мене. Да. Він так сказав, да? Да. Да. І так? І це так трошки образливо по відношенню до людей, які, яким, мабуть, подобається Тор. Ну, я не в тому числі. Але... Тор Рагнарюк прикольний фільм. А четверта частина, а, там уже. Ні, ну, крем... терагнерок. Ні. Ні, як, як можна зустрічатись з рітеору і не знімати фільми для Марвел? Це неможливо. Ти маєш заробляти... — Мені здається, що це логічно. Ну тобто, типу, нелогічно те, що він ще рітуору не знімає. Тобто, типу, є оця ж історія. ще. він знімає Так. Ну він знімає в кліп їй, наскільки я пам'ятаю, але він в фільмах її ще не знімає. Ну це поки що. Нічого, все скоро. Вони, до речі, підтримують Україну, Дейкове Дітя. Дякуємо тобі за це. І рітора теж. в мене відчуття, я не читала, просто з другом про це говорила: в мене відчуття, що Тайкова Вайтіті, в нього такий падонечний вайб. Я таки, да. так. Да. Він не я такий, я митець, я буду створювати фільми. Він такий. Ну, мені цікава ця тема. А ще мені цікава ця тема. Ще я хочу зробити серіал ЛГБТ про піратів. Насправді да. ти зараз описуєш людину, яка просто не боїться невдачі. Так, це Це, це запорука успіху да. в мистецтві. Насправді. Так, це класно, от, але все одно є, от є відчуття, що він такий. Ну йому трошки начхати, враховуючи те, що він на знімальних майданчиках часто спить і його, там. Я, якби, я не бачив ні одного такого режисера, який би просто дозволив собі, типу, спати, мабуть. там. Я йшов з майданчику, казав, мені це все набридло до побачення, і група мене вмовляла. Казала: да лишись, ти не можеш. Не спати. Це на якому фільмі? На обох. Я просто такий міф, стереотипний, що режисер це капітан корабля, який там має вести за собою всіх. І мені просто набридло. Коли ти всіх ведеш, всі розслабляються, а коли навпаки, ти... Займаєшся таким, як сказати, quit, out of the ship, Коротше, всі відразу починають тебе підтримувати. Лайфхак. От якщо ти зараз, наприклад, встанеш, скажеш все, набри цей подкаст, там, знімаєш мікрофон, викидаєш, то звичайно, я думаю, Юра ж побіжить за тобою, правда? Звісно, не Юра побіжить, а ти обов'язково, так. Давайте спробуємо зіграти в гру. Давай. Ми трошки додамо інтерактиву. Антоні, вибери якийсь фільм Мілаша Формана, який би ти готовий захищати. Просто три причини назвати, чому його Тільки варто популярний. подивитися людям. Так. — Не той, який ніхто ну, не бачить. Людина на місяці популярний фільм. Давай «Людина на місяці» візьмемо. Ти підкинеш монетку, тут Орел і решка. — І Орел. Да, я такий. Це це. Бюджет Знаєш, наш бюджет орел... нашого подкасту. Ні, Орел, я виграла, решка, ти програв. Е, да, давай так, давай так. Ти підкинеш. а… — Ні. Хто зрозумів цей жарт, пишіть в коментарях. Це з друзів було. Орел, я виграла, решка, ти програв». — Я да. Вас точно дивляться люди. Я не розумію, до кого ти звертаєшся. До глядачів. До глядачів? Канічно. Добре. — Але я Орел. Да, і Орел, це людина, яка буде казати, чому цей фільм не варто подивитись, навіть якщо тобі подобається да. цей фільм. Дивіться, там е... Це що? — решка. Решка, да. А, виходить Арефері. Так, е, да, ти рефери У, виходить. Антоніо, ти гість можеш починати. Ти чому цей фільм варто, варто подивити? Дивитись три причини назвати. Тому що цей фільм не дасть вам сумувати. Якщо вам складно, він вас підтримує. І він показує відомого актора Джима Керрі в дуже незвичній цікавій комедійно-драматичній ролі. Е, я думаю, що його не варто дивитися, якщо ви не любите абсурд. Е, якщо вам Джим Керрі подобається за те, що він любить кривлятися і смішить вас, якщо він там є з пінгвінами містера Попера, щось типу такого. І третя причина буде, хай е, це те, якщо ви е, не в темі е, СНЛ -а. і Saturday Сотидейнайт Лайва, всіх цих хумористичних, шоу в Америці, мені здається, що цей фільм тоді вам прям не дуже зайде, Як Американська американська попкультура, оця вся 70-х років. А може на другий тур? Ні, просто скажи тепер. Тур це просто, це... просто скажи, ти... що Антоніо виграв. Да. І, і, власне, і власне все. Тому що, ну якби, до речі, цього року вийде ще фільм про Saturday Night Live. Здається, його будуть на Торонто показувати. Те, що відбувалося на SNL в 75-му році. І я думаю, що там буде Енді Кауфман теж. Але зіграє його вже під Девідсон. Ти любиш Піта Девідсина? Так, я не маю вибору його не любити. Чому? Я хтось сказав, що на нього схожий, тому схожий, мені не може. мені подобається. Тотемний актор. У мене та темна акторка це Хелена Бонем Картер. Я буду її захищати доскон... Тотем... до досконо. Тотемний актор, точно да, да. е, Я її буду захищати скону просто. Що б вона не зробила взагалі? Блін, у мене немає тотемних акторів, мабуть. Мені подобалося все, в чому знімався Бред Піт до якогось моменту, але потім цей момент просто зник. До якого моменту? До якого моменту Де? мені здається, що до моменту, коли він в Фюрі зіграв, мені здається, що він ну, почав обирати просто дуже схожі ролі собі, і він мені перестав бути таким цікавим. Як раніше. хоча фільм дуже крутий. Я можу сказати свій висновок, да, як рефері. Перші два я з тобою була Я погоджувалася з тобою, але все одно, якщо ви не дивилися, ви не знаєте, що таке СНЛ. Сценарій абсолютно зрозумілий. Він просто ламає на. Це Енді Кауфман, це комік, який ламав стереотипи стосовно комедії. Він сам себе коміком не називав, то ми не сказали, так, про що він? А він себе називав артистом, який виходить, ставить пластинки і співає пісні. Ну, я б так не сказав. Я думаю, що він в якійсь мірі, типу. Ні, він сам про себе так говорив. Так, але і... ж потім там з'явився тоні. Тоні да то, тоні Кліфтон Кліфтонта всі і він там не ставив платівки. Це був типу якийсь окремий жанр стендап комедії в цьому фільмі. Дуже класно сказано. Мені здається, це сказав Дані Девіто. Що ти когось хочеш розсмішити публіку чи себе? Для мене особисто челендж в тому, щоб мені було цікаво жити в житті. І мені здається, у енді Кауфмана теж був цей поштовх ризикувати, робити не так, як думають всі, не казати багатьом ризикуючи навіть своїм Точно, життям. Він він дійсно він жив своє життя як експеримент, і багато хто так насправді не, не багато хто скоріше так пробує прожити життя. Так це важко, тому що ти можеш е, втрачати там сім'ю, яку там роботу, стабільність те, на чому те, там, тримаються твої опори. Ну, Це умовно кажучи. Тому для мене причина стосовно СНЛ, не причина, тому перемагає режисер Антоніо Лукіч. А в нас буде якийсь <приз>, приз? Моя повага, пошана і любов. Дякую. Заждіть. Але стосовно судно, Ендікау Кауфман» і Джим Макері, там всі актори, ви ж погодите, що це трагікомедія? Ну, я сподіваюся. Ні? Мені, мені там майже жодного разу не було смішно в цьому фільмі. Тобто для мене це драма, скоріше. Мені було один раз смішно, там є епізод, в якому е, він говорить про те, що на телебаченні в ефірі треба кадр е, зупинити, зупинити і він, щоб він просто от постійно зникав, і там якісь, наче, незручності реально з'являються на телебаченні. І люди тоді встануть і будуть намагатися полаштувати свій телевізор, і це буде смішно. І мені цей момент був е, саме не так смішний, як забавний, тому що я відчув, що ця Ти людина прям, ну, реально мислить категоріями, що буде смішно, навіть якщо я це не побачу, але я буду знати, що люди будуть щось там типу, викручувати. Для мене це от чому драма, бо е, десь в глибині він прожив дуже драматичну долю. Мені здається, Енді Кафман. І от цим фільмом вони намагалися спрямувати нашу увагу саме на той аспект, що він був людиною, яка нестандартним способом, але намагався привернути до себе увагу. Він був людиною, яка просто боролася за увагу людства. І його драма і трагедія в тому, що привертаючи увагу, він не розумів, навіщо він це робить. Тобто це фільм про людину, як мені здається, я, я, я думав просто, в чому ж його якийсь глибинний парадокс. Це про те, що йому справді не було чого сказати людству, і мабуть, своєю смертю з його смерті була спроба. Сказати щось важливе е, всім нам. Вміючи навіть е, оригінально спрямувати увагу на себе, е, він дійсно не розумів, навіщо він це робить. От, от, якось так. Зазвичай всіх запитують, а що ти хочеш сказати людству? Як ти хочеш людство змінити? От, це питання таке до дискусії. Можливо, я не первий, але мені так здалося, що в кінці, коли він ніби як помирає, то він дуже через це страждає. Тобто він зміг всіх розсмішити, він зміг. Якось розвеселити, якийсь такий інтертеймент людям подарувати. Але навіщо? І оце навіщо воно його знищило? Це ж є термін цієї проблеми криза середнього віку. Криза середнього віку. Я думав, криза середнього віку це. Про інше. Ні, про ну, це ідентичне. Що ти хочеш сказати? Хіба? Криза середньовіку – це ж про кризу втрачених можливостей. А він Ні, ну ній... як? Там Там вже є дві кризи середнього віку, дві яка промолодша по... і трохи, трохи далі. І доктор каже, що наше життя це монтаж криз. Тобто ми е е е можемо викласти їх просто на таймлайн. І розуміємо, що з кризи двох років ми переходимо в кризу жахливих п'яти, з п'яти в сім і так далі. І, Але філь, там... і фільм починати, о, якраз першою кризою, а потім, типу, перескакувати на початок життя і якби, монтувати з цього всього, якраз історію, де в кінці і друга криза буде кульмінацією. Чому друга? Вона сильніша. Криза трьох років. Трьох років? Так. Да. <ріх> ну, <ріх> Я <ріх> просто подумала, це <ріх> це майна... як життя. Я не... це я не знаю. 3 Мені 3 здається, 7. що Венді Кафмана, типу, він… А у вас є криза ведучого подкасту? чи… <ріх> Завжди. Я, як думаю, а, що да. є? І да. що це за криза? Просто можливо, зараз багато хто робить подкасти. Ні, ми ще, ми ще не вирішили насправді. Враховуючи, що в тебе теж свій youtube канал є, я думаю, що ти теж про це задумаєшся. Це про ця криза самозванця або синдром самозванця, власне, про те, чи типу варто чи не варто це робити, чи достойний я того, щоб там типу якусь інформацію доносити людям і чому це маю робити саме я. Ця криза присутня взагалі у всіх людей. Мені здається, і просто хтось це переступає через себе і там е, включає в себе в голові, що «ну, сьогодні я такий. От не знаю, я живу з самозванцем, я з ним сплю, їм народжуюсь, прокидаюсь, помираю. Це моя абсолютна проблема. Але повертаючись ж таки до кризи ідентичності Інді Кауфмана, мені якраз здається, що він це не, не проговорив саме з собою. Там не було внутрішнього монологу. Там була саме цей рефлекс, я погоджуюсь з тобою, рефлекс до привернення уваги зараду уваги, але внутрішнього монологу там не було. Але в мене питання от, виникло інше. А коли ти останній раз сміявся з фільму? Прям хахатав? Мені пощастило подивитись Тріанґолов Седнес, трикутник смутку на прем'єрі в Торонто. І я сміявся. Ну прям, прям хохота. Прям так. Да? Коли Джекес, будь-яку серію Джекес передивляюсь, також мені смішно, капець. Ну ти знаєш, тут э, трикутник смутку і джекес та трохи полярні. Я... Насправді ні, це те саме. Ну, Робин Осланда один чувак в коментарях назвав, що він робить Jackass without heart, що його фільми це Jackass без душі. Ну, він, він дійсно він провокує реальність, створює, робить акторам незручно і дивиться, як вони з цього викручуються. От. В принципі, це весь талант митця. Насправді, більше нічого не треба, щоб зробити хороший фільм. Просто не всі вміють це зробити незручно. Незручно, щоб людина почала щось обирати. А це завжди цікаво дивитися, як людина щось обирає. Як цей серіал південно-корейський називався Паразіт в кальмара? А граф кальмара. Це ж Паразіт просто етовхінь. Це гл глобальна ідея про вибір. Тобто цей серіал це серіал про вибір. Все за вибором завжди цікаво дивитися. Тому Девід Фінчер робить ремейк цього серіалу для американців. Сам. А не хоче він третій сезон Майндхантера зробити? Ні, треба гру кальмара зробити. Я про це на нетфліксі бачила реаліті <свист> шоу про цю гру, і я думаю, та це не буде цікаво нікому. Ну там же все зрозуміло, там же не вбивають людей, просто люди собі живуть. Вже наприкінці першої серії я кричала на телевізор: Ні, не, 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 не виключайте цього героя. Дуже талановито зроблено. Там дуже маленькі рейтинги все одно були. Не знаю, а, мені ти дивилася його і все. Ні, не знаю, нічого не можу сказати. А зараз Антоній Лукіч продивиться одну з сцен людини на місяці, Мілоша Формана і дасть якийсь свій фідбек на те, як треба знімати або як треба реагувати на деякі сцени. За спешотрінафшов мюзиклґест Енді Кофмен. Для мене такі сцени знімати найскладніше, бо це сцена з акторами масових сцен. Тут їх приблизно сотня. От, всі в костюмах. І якщо придивитись на другий план, от кожен, хто прийме участь в сцені в масовій сцені, має свою задачу. Це говорить дуже конкретно про те, що в режисера продумані всі плани. І передній головний актор, його внутрішні конфлікти. І кожен, хто в масовці сидить, він розуміє, чому він тут сидить, що він дивиться, і от просто навіть на стоп кадр ти натискаєш. Там люди дивляться на Енді Кауфмана з величезною цікавістю, що зараз буде. І от те, як зараз масовка емоційно мігруватиме із суму нудьги в, в такий веселий стан стан. Ну, за цим цікаво спостерігати. Мені здається, що це ще робота першого режисера. Така. Бо Бу... він да, при цьому ти Він додав батьків його сюди, наприклад, цватискає. Цікаво все, чому людина вийшла на сцену і мовчить, і чи можна мовчанням втримати увагу протягом 10 хвилин? Говорити, якщо про цю сцену, то цікаво поговорити з точки зору саме, як все в кіно існує навколо головного героя. Що головний герой — це сонечко? От ми бачимо зараз сцену, як сонячну систему дає сонечко, і навколо тяжіння все існує. Там чоловіки, які зупинилися. І кажуть, що не так з цим хлопцем. От, якщо в людини вже є репліка, то він точно вже впливає на на, на сприйняття. Ну, я тут, до речі, сміялась на цьому моменті ще. Ну, Але це дуже проста сцена. Тобто майстра відрізняє те, що він ніколи не намагається камерою створити внутрішню динаміку. тут камера спокійно стоїть і дивиться. Більше того, це така телевізійна камера, ніби. І, мабуть, в цій сцені навіть жодного кадру не буде, який би не намагався імітувати камеру саме телевізійно. Ще історія з тим, що вони ж намагаються якось час від часу показувати реакцію публіки, і цієї реакції публіки диктують глядачу, як він має, типу, реагувати mm -hmm. на це все. Тому що якщо б тобі було не смішно, наприклад, ти б дивилася просто постійно на Джима Кері. а, А публіка, якби тобі, Візуально дає якийсь код підказки, якісь це правда. Через публіку, якщо навіть цю жіночку показати, яка просто в повному шоці, я, я, я маю типу 100% переконання, що от з цією жіночкою Мілош Форман спілкувався особисто і навіть може думаєш? показував, як саме їй. Ти не думаєш, зіграти? що це так. перший режисер робив? Може і перший режисер, але це зайвий раз говорить про те, що в цьому фільмі ну пропрацьовано все продумано, це от просто про складне. Так, класна сцена. Це сцена саспенсу. Тобто, форма не так багато саспенсу в його історіях. Саспенс це коли ми знаємо більше, ніж знає сам персонаж, так, а ми знаємо, що він мовчатиме, і нам стає за нього трішки страшнувато. Ви часи там. Мало кого знаю, хто після цієї сцени не переслуховував би Mighty Mouse soundtrack і не намагався б якось відтворити те, що зробив Енді Кауфман. Антоніо, дякую тобі, що ти до нас прийшов. Приїхав, тому що Довженко центр знаходиться на метро, яке не працює, тому приїхав. Да, дякуємо Віталію Кличку. О-о-о-о! <рес�> <рес> <рес> Інна? Да. Е, ні, гостро соціальний подкаст додивитись <рес> в кіно. Був <бо рес> з вами ведучий Інна Гартєєва. Угу. І, Юрій Самосенко. У нас в гостях був Антоніо Лукіч. Ми обговорювали творчість Міла Формана. Це нас таки пілотний епізод другого сезону. Пишіть свої коментарі, не для всіх. можна сказати, що... не, не для всіх. Це для обраних ста глядачів, які дивились фільми Міла Шаформена. Да. Антоніо вже навчився в мене перебивати людей. Дивися на святі. Ми всі любимо один одного. We are family. People, Ні, don't care. Пишіть свої коментарі, що сподобалось, що не сподобалось, що додати, кого з режисерів обрати к нам в другий сезон, кого обговорити. Ми дякуємо Силам оборони України за те, що ми можемо знімати цей подкаст. Донатьте Силам оборони України і дякую вам.